3, 2, 1. Tenhle věc podivili se, ale moje trošky. Супер. Комп'ютерну аудиторію, про яку філологічний факультет мріяв 15 років, нарешті відкрили. Тут вивчають чеську, польську, словацьку та російську мови, тому наявність лінгафонного кабінету суттєво покращує умови та навчання, і викладання також. У будь-якому випадку полегшує вивчення будь-якої дисципліни, не тільки мови. Тому, ну, взагалі дуже якісно зроблений клас, і комп'ютери також досить високої якості. Цей проект університет реалізував у рамках співпраці із чеським Пардубіцьким краєм. Усього за 3 місяці сторони підписали угоду та виділили фінансування. У нас школа вчиться чеська мова іноземна, так? Це, мабуть, єдине місто в світі, де чеська мова вчається. І ми вимушені мати тут лектора чеської мови з Чехії, щоб в наш, ми могли випустити вчителів чеської мови в себе в університеті, які завтра в наших школах будуть вчити наші дітей чеської мови. Це крок вперед, це можливість вчитися, швидко навчитися мові. Куди краще інвестувати гроші, як не в освіту громадян, а також їхнє здоров'я. Оскільки здорові діти – здорове громадське суспільство. Освічена і означає здорове майбутнє. Саме освічені люди є основою суспільства, яким менше всіх піддають на маніпуляції та мають власний погляд на ситуації. Облаштування самого приміщення профінансували чехи на понад 300 тисяч крон, а от техніку закупили за кошти університету. Ми зараз дуже тому тішимося, приводимо все до ладу, тут ще не все є, воно ще в стадії облаштування самої кімнати, але це для нас дуже-дуже гарна така подія. Лінгафонний кабінет реалізовано. Відтак планують облаштувати аудиторії для проведення практичних та семінарських занять у режимі онлайн. Кажуть, уже є певні напрацювання, щоб реалізувати і цей задум. Адже часто трапляються випадки, коли потрібно дистанційно провести заняття, та для цього немає необхідного обладнання.